Аудит угод зі студентами-іноземцями проведуть у Донецькому медуніверситеті. Школярка з Новомиргорода виграла конкурс на безкоштовне навчання за кордоном та жіночі змагання до 8 березня відбулися у Кропивницькому. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN. Вечір добрий. Аудит договорів. На проведенні аудиту контрактів студентів-іноземців Донецького медуніверситету наполягає народний депутат України Костянтин Яриніч. Зауважує, до процедури слід залучити самих студентів, представників вишу та фірму-посередника. Нагадаю, близько 1,5 мільйона доларів, які студенти-іноземці сплатили за навчання через своїх контрактерів, до університету не надійшли. Виш звинувачує фірму-посередника, а фірма Виш у Міністерстві охорони здоров'я констатують, студентам краще укласти контракти напряму з навчальним закладом. На такі зміни готові і самі студенти, однак поки посередники не погасять борги, керівництво вишу підписувати нові угоди не хоче. При цьому, за словами Костянтина Яриніча, у контрактах між фірмою-рекрутером і медуніверситетом чітко прописано, що у випадку несплати за навчання студентам суму компенсує посередник. Поки ж парламентарій наполягає на аудиті. Каже, процес контролюватиме з адвокатами, перевірку обіцяють розпочати 9 березня, триватиме вона до 2 тижнів. Структура університету дуже і дуже погана. Ми маємо лише частину угоди. Чому ми повинні укладати договори з агентами до того, як вони контактуватимуть з університетом? Студенти хочуть працювати з університетом напряму, укладати контракт безпосередньо з ним, а в разі виникнення проблем – вирішувати їх із закладом. Оскільки агенти зараз мають проблеми з університетом, всі студенти також мають проблеми з вузом автоматично. Багато хто вже вважає покинути цей університет. Моє завдання єдине – це вирівняти ситуацію і надати можливість нашому університету процвітати. Якщо він буде процвітати, студентства буде більше, я буду з цього радіти однозначно. Кіровоградщина теж потребує і наших українських фахівців, і те, чого ми починали. Якщо буде працювати іноземний факультет тут у нас на Кіровоградщині, то будуть навчатися і наші українські студенти. Безпека на дільницях. Рятувальники Кіровоградщини перевіряють об'єкти, де розташовані виборчі дільниці та окружні комісії. Вже перевірили 700 таких приміщень із понад 900. Інспектори контролюють стан евакуаційних шляхів, наявність і справність вогнегасників, стан електромережі і електрообладнання. Завершити перевірки планують до 11 березня, а з 12-го надзвичайники об'їдуть об'єкти повторно. Проведуть інструктажі з головами та членами дільничних виборчих комісій. Перевірено стан роботи всієї протипожежної системи закладу, повторне навчання нашої дружини, яка якраз і направлена, діяльність якої направлена на забезпечення протипожежних заходів. Ще раз переглянуті всі засоби захисту, які у нас в наявності в навчальному закладі, тобто наявність відкритих входів-виходів, які мають бути, тобто повторно проведено такі важливі заходи. У нас встановлена протипожежна сигналізація, введена в експлуатацію вона, проведено такі тренувальні експлуатаційні випробування. 12 березня співробітники ДСНС розпочнуть повторний об'їзд об'єктів, задіяних у передвиборчій кампанії та виборах. Мета другої хвилі перевірок – проведення інструктажів з головними та членами дільничих виборчих комісій, відпрацювання їхніх дій на випадок виникнення надзвичайних подій та забезпечення відповідними пам'ятками безпеки. Навчання за кордоном. Школярка з Новомиргорода 2 роки навчатиметься в одній із приватних шкіл Англії. Дівчина стала стипендіаткою конкурсу Трастового фонду. Його реалізує Рада асоціації директорів приватних шкіл Великобританії в 14 країнах Центральної та Східної Європи. Україна приєдналася до проекту 20 років тому. На Кіровоградщині конкурс проводиться на базі економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті. Конкурсний відбір складається з 3 етапів – тесту з англійської, написання твору та інтерв'ю з членами комісії. Валерія Чорна продемонструвала найкращі знання англійської і вразила британців під час співбесіди. Тепер вона вивчатиме вищу математику, фізику і комп'ютерні науки безкоштовно. Також школярка не платитиме адміністративний внесок – 1400 фунтів стерлінгів. За неї це зробить онук Роберта Ельворті Майкл Вебб. Зараз я дуже щаслива, що отримала повну стипендію і маю можливість навчатися у Великобританії.
Організовуючи цей конкурс тут, в нашому місті, ми тримаємо зв'язок з нащадками Роберта Ельворті, чиє ім'я носить наш інститут, через його онука Майкла Веба. За чисте довкілля близько року учні та вчителі Поміщенської школи номер 3 заробляють на екологічно дружніх вчинках. Вони сортують сміття, висаджують дерева, їздять на велосипеді. Про виконану роботу звітують у мобільному додатку. За це отримують зелені бали. Їх потім обмінюватимуть на знижки в крамницях. Бали нараховують, зокрема, за сортування сміття, компостування відходів. Про все звітують, завантажують фото і складають протоколи. На карті відзначають локації. Партнерів проекту, готових надати знижки, шукають у місті. Вже прозвітували та отримали екологічні краплі за збір макулатури у кількості 621 кілограм, збір батарейок у кількості 23 кілограми та висаджування дерев у шкільному дендропарку. Це було 32 дерева. Ми отримали 3 тисячі з копійками. І ці крапельки тоді ми порівну роздамо учням, які брали участь у цих заходах. Плантацію екзотичних фруктів вирощують у Чорноліському лісовому господарстві. 5 років тому заради експерименту висадили у Знам'янському районі за 20 саджанців цитрусових, по кілька сортів лимонів, апельсинів і мандаринів. Є грейпфрути і цитрони. Цього року всі вони дали цвіт, а більшість уже й перші плоди. Згодом спробувала посадити банани. Субтропічні рослини добре прижилися і незабаром дадуть урожай. Як вдалося лісівникам вдало оселити екзотичну плантацію на Кіровоградщині, бачили наші журналісти. Два тижні тому у Чорноліському лісовому господарстві зацвіли банани. Екзотичну для Кіровоградщини рослину в тепличних умовах вирощують другий рік поспіль. Два горщика цих рослин я отримала в подарунок від своїх колег з Києва. Восени я ці горщики занесла сюди, вийшло 8 рослинок, тобто ми їх розсадили. Аби субтропічні рослини гарно почувалися, їм створили особливі умови. Температура тут більш близька до субтропічної температури, доходить до 22 градусів і практично десь порядка 95% вологість. В умовах близьких до рідних бананові кущі не примхливі. Головне їх часто поливати і підживлювати. Тоді вони швидко ростуть і розмножуються. Торік із 8 кущів зібрали за 30 кілограмів бананів. Після врожаю дорослі рослини необхідно зрізати. На їхньому місці з'являються молоді паростки в більшій кількості. Вона дає біля себе дітку, і ви зараз бачите дітка. І вона на наступний рік буде знову такого ж розміру, як і ця. На цій невеличкій плантації півтора десятка дорослих бананових рослин. З них лісівники планують зібрати щонайменше півсотні кілограмів врожаю. Першу банчу можна розгледіти серед пелюстків бананової квітки. Дозріють ці фрукти до вересня. За кожним ним листочком тут знаходиться від 10 до 15 маленьких бананчиків. Експериментують лісівники із цитрусовими. За два десятки різновидів – лимонів, апельсинів, грейпфрутів, мандаринів – у горщики висадили 5 років тому. Цього року більшість екзотичних дерев зацвіли і дали плоди. Найдивакуватіший – цитрон рука Будди. Цей плід використовується для виготовлення лимонадів. На відміну від бананів, цитрусові більш примхливі. Для догляду за ними використовують спеціальний мобільний пристрій. Маємо такий пристрій, який самостійно визначає, чого недостатньо нашій рослині. Варто його заглибити в ґрунт. І ми бачимо з вами цитрус-лимон, вологість, це рівень добрив, який, рівень освітлення, який і температура повітря. Екзотичну плантацію лісівники щороку планують збільшувати. Фрукти ж продаватимуть у власній крамничці. Алла Зейфрид, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Вишивка «Моє життя». Кропивничанка Олена Новікова презентувала першу персональну виставку картин, вишитих хрестиком. Її присвятила усім жінкам. Три десятки робіт можна побачити в обласній бібліотеці імені Чижевського. Вишивкою хрестиком Олена Новікова захопилася 17 років тому. Тоді взялася вишити онуку подушку. За цей час майстриня створила 66 робіт. Найулюбленіша – «Мадонна Літа да Вінчі». Одну картину вишиває від 2 до 4 місяців. Зараз майстриня працює над картиною «Японська пагода». Триватиме виставка протягом 2 місяців.
Це друга виставка, яка відкривається саме напередодні жіночого дня, і саме майстрині клубу «Ниточка». Дуже багато робіт вона подарувала своїм друзям, знайомим, родичам. На виставці представила навіть перша робота, називається вона «Зірочка». Цю роботу майстриня присвятила народженню свого першого внука. Трапеза єднання у Кропивницькому відбудеться перший молитовний сніданок. До участі запрошують представників влади, бізнесу і релігійних конфесій. Захід покликаний об'єднати суспільство. За спільною трапезою і молитвою люди мають згуртуватися, відкинувши власні амбіції чи розбіжності в поглядах, переконані організатори. Коли в суспільстві напруга, час звернутися до Бога, наголошують священнослужителі. Традицію молитовних сніданків запровадили у 50-х роках минулого століття в Сполучених Штатах, а 7 років тому її перейняли деякі міста України. У Кропивницькому захід відбудеться вперше. Ми згадували тут американські молитовні сніданки, так? То він суто християнський є. А в нас ми збираємо, от і сидить юдей, і буде представник від мусульман. Тобто ми розширюємо коло. Ціль примирення. Оскільки зараз ми дуже роз'єднані і по політичних поглядах, і різні є такі негативи у відносинах між самими людьми, ми хочемо примирення, так, між собою і з Богом. І тому, збираючи людей різних, ми хочемо їх примирити між собою, що ось ви різні, але давайте ми поставимо якісь цілі, які будуть благі для всіх і які об'єднають нас, і будемо їх досягати. Треба вміти там переступати через свої амбіції і з розумінням того, що все-таки світ єдиний, і як би не проходили, які б вибори не проходили в нашій країні, тому що це за 2 тижні до президентських виборів, ми повинні розуміти, що нам в цьому світі жити, і щоб нас не рвали ні технології політичні, ні амбіції, ні якісь протиріччя. Ми повинні входити в зону турбулентності, ми в неї, на жаль, війшли з виборами, і з вмінням, з честю, з розумінням, з повагою один до одного, з них виходити. Футзал до свята. Школярки Кропивницького змагалися у загальному футболі. Першість виборювали 4 команди. Хто з дівчат переміг, знає Юрій Ілючик. В спорткомплексі «Енергоспорт» змагалися 4 команди дівчат, грали вони в футзал. Ці змагання запам'яталися тим, що деякі дівчата вийшли на майданчик вперше. Ініціатором футбольного свята виступила нещодавно створена асоціація жіночого футболу Кропивницького, яку очолила Анастасія Олійник. Насамперед, це дуже цікаво спостерігати за емоціями дівчат. Ну, звичайно, не всі грають як можуть, і це добре, це прекрасно. Ми стараємось розвивати футбол в Кропивницькому, в Кіровоградській області. Я думаю, надалі буде більше команд, будемо розвивати, старатися проводити якнайбільше таких турнірів. Участь у змаганнях взяли команди 32-ї, 4-ї, 17-ї школи та гімназії імені Тараса Шевченка. Кожна шкільна дівоча збірна зіграла по 2 поєдинки. Футзалісток активно підтримували рідні, друзі та вчителі фізвиховання. Нам подобається все, нам дуже подобається, коли підтримувати ті, хто програють, адже вони ж теж люди. Футбол взагалі тим, що ти поставив перед собою мету, наприклад, ти повинен забити гол і ти йдеш до цієї мети. Що прийшли батьки, вони нас дуже підтримують, коли хтось забиває гол, тут мама, наприклад, кричить: «Ура! Молодець, іди сюди, я тебе обніму!» За дівочими баталіями спостерігає голова обласної федерації футболу Віктор Безсмертний. Це футбол, який не передати словами. Одне откровення. І я дуже радий, що асоціація жіночого футболу Кіровоградської області вже створила асоціацію міста Кропивницького. Футбол жіночий має майбутнє, і я думаю, наступний турнір такий пройде, вже тут буде ще більше команд, а наші, скажімо, команди Багіра і команди з інших регіонів будуть частіше брати участь у всеукраїнських змаганнях. Спортивний меценат Дмитро Шинкар пообіцяв у подальшому підтримувати такі спортивні змагання. Хочеться, щоб молодь розвивалася, щоб вона отримала задоволення від того, що вона робить, щоб у них було де проводити вільний час. І хочеться підтримувати надалі, щоб Україна була представлена на
цьому чоловічому виді спорту ще й такими чудовими дівчатами. Краще за всіх зіграли більш досвідчені футзалістки 4-ї школи. Організатори привітали всіх учасниць зі святом весни, вручили подарунки і побажали нових спортивних і життєвих успіхів. Юрій Лючик, телевізійні новини, CBN. Такими новини були на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті cbn.com.ua. До зустрічі!